З карантину поступово виходять європейські країни. Наприклад, уряд Італії, де була одна з найбільших кількості інфікованих, заявив, на початку травня там відкриють фабрики і будівельні майданчики, а з 18 травня людям дозволять гуляти в парках. Про те, як Європа оговтується від пандемії, Катерина Данилович розкаже. Парки, ресторани, магазини, перукарні. В Італії поступово знімають карантинні обмеження. За планом уряду, вже з початку травня запрацює будівництво та торгівля. Людям дозволять їздити в інші регіони, але лише для зустрічі з родичами або в разі службової необхідності. І все виключно за умов дотримання дистанції 1,5-2 метри та носіння масок. Якщо ми не будемо дотримуватися соціальної дистанції та запобіжних заходів, епідемія може знову вийти з-під контролю. У нас помиратиме ще більше людей, тоді збитки для економіки будуть незворотніми. Якщо ви любите Італію, дотримуйтеся дистанції. За останню добу в Італії виявили 2324 нових хворих на коронавірус. Це найменша кількість за період з 14 березня. Зменшення випадків зараження бачимо і в Чехії. Там щодня виявляють близько 100 недужих на COVID-19. Уряд Чехії дозволив відновити роботу найбільшого автозаводу країни – «Шкода». Заклади освіти та ресторани залишаються закритими, але чехам дозволили виїжджати за кордон. Виїжджати за кордон можна, але для того, щоб повернутися, потрібно буде або підтвердити негативний результат тесту на COVID-19, або пройти 14-денну обсервацію. Карантинні обмеження поступово знімають юнисті інших країн. Наприклад, в Німеччині, яка посідає друге місце у світі за кількістю тих, хто одужав, з травня дозволять відкрити школи та маленькі крамниці, пише Bloomberg. У сусідній Австрії з 15 травня запрацюють готелі та ресторани. А ось в Литві вже сьогодні відкрили музеї, бібліотеки та салони краси. Також обмеження частково знімають ще в 9 країнах Європи, серед яких Ісландія, Норвегія, Естонія, Данія, Швейцарія та інші. У Європі за період пандемії виявлено більш як мільйон випадків інфікування COVID-19. Померло 116 тисяч людей. Одужало 405 тисяч. Катерина Данилович, новини на Суспільному.